Вітаю, колеги! Я рада вас запросити на медичну платформу MedVoice. Мене звати Власова Олена. Я лікар-педіатр, неонатолог, доктор медичних наук. В рамках наших зустрічей ми поговоримо про сучасні стратегії ентерального харчування у передчасно народжених дітей. Поговоримо про особливості та потреби ентерального вигодовування, а також ознайомимося з сучасними рекомендаціями ЕЗДНАН. Реєструйтесь 14 березня. Приєднуйтесь, буде цікаво.